Наше місто обстріляли кабами і градами, пошкоджені будівлі інфраструктури, деякі будівлі повністю знесли, скажімо так. Ну, ситуація у нас стабільно військова. На території міста десь 1300 мешканців, на території громади, а це 32 населених пункти, десь 2400. На території міста дітей немає, вони всі евакуйовані, але в тих селах, які віддалені від зони бойових дій, там діти є. Близько 40 дітей у нас залишилось на території громади. В тих селах, підкреслюю, де немає обстрілів. Наша громада знаходиться взагалі в зоні активних бойових дій. Тобто, зразу за містом це вже фортифікаційні споруди різного рівня. Бойових дуг у нас нескінчені, ми ж махновці. А те, що по кількості населення, воно як зупинилося десь, оце близько 2400 мешканців, так і залишається вже на протязі більше півтора року. З березня 22-го року у нас немає ні світла, ні газу, ні водопостачання, ні водовідведення, нічого. Тому все працює на генераторах, починаючи від мобільного зв'язку, закінчуючи всіми тими благами елементарними, які ми можемо надати людям, а це підняти воду, розвести і так далі. Тобто все працює на генераторах. Ліки нам допомагають волонтери, у нас працює первинна медицина, вторинна медицина. Ну, звісно, не в тому об'ємі, який був до війни, але працюють лікарі. Нам волонтери надають ліки по продуктових наборах, по гігієнічних наборах. У нас заключені договори з благодійними організаціями, такими World Kitchen і інші, які нам постійно кожен місяць завозять гуманітарну допомогу. Я підкреслюю, продуктові набори і гігієнічні набори, і ми роздаємо людям. Вони не вибирають, вони по цивільним будинкам, по цивільним по машинам цивільних людей, по військовим, тобто вони не вибирають. Декого побачили, туди і роблять зброс, або камікадзе падає. Проживання і перебування взагалі в Гуляйпільській громаді – це постійний ризик. Ми безплатно, безкоштовно евакуацію проводимо, вивозимо в Запоріжжя, влаштовуємо гуртожитки, де кого виходить безкоштовно навіть гуртожитки влаштувати. Але, на жаль, люди виїжджати не хочуть. Одна із перших причин, чому не хочуть виїжджати, це городи. Тому що садять городи ті, хто залишилися, вирощують продукти, які вони посадили. На території міста всі об'єкти критичної інфраструктури, всі пошкоджені. Але є такі, які зруйновані, а є такі, які пошкоджені. По багатоквартирних будинках у нас їх 49, пошкоджені всі. Є такі, які неможливо відновити. По приватному сектору, ну, процентів, я думаю, 50 пошкоджених, це точно, і зруйнованих. Обстріли нашої громади постійно хаотичні. Тобто може бути цілий день тихо, а на наступний день можуть весь день бути обстріли. Тому це ніхто не може, скажімо так, оприділитися, коли в майбутні будуть обстріли. Помічаємо, що у наших хлопців-ЗСУшників більше зброї стає, тому що вони активніше працюють.